Мої вітання на годиннику 13:30. Саме час для новин ЮА Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною» та умисне вбивство за фактом гибелі 4 дівчаток у селі Чорне Одеської області. Інформацію про це журналістам новин ЮА Одеса підтвердила прес-секретарка Одеської обласної прокуратури Інна Верба. Нагадаємо, вчора зранку там сталася пожежа. У будинку знайшли тіла загиблих дівчаток. Дві з них 2017 року народження, інші – 2018. Як встановили правоохоронці, дві місцеві жительки 19 та 23 років залишили дітей вдома без нагляду, а самі пішли в гості до подруги. Після пожежі їх виявили в стані алкогольного сп'яніння, що підтвердила медична експертиза. Поліцейські за вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу України. Це пункт 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з поміткою «Нещасний випадок» та статтею 166 Кримінального кодексу України – це «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною». Зараз вирішується питання щодо оголошення обом матерям про підозру у вчиненні вказаного злочину. На теперішній час ми ще не маємо остаточної причини смерті дітей, так як проводиться їх розпит. Буде перевірятися вказаного кримінального провадження, чому саме, як саме так сталося, що діти були залишені без догляду, чим цей час займалися батьки і чому вони належним чином не виконували свої обов'язки по догляду за своїми дітьми. Зараз призначено вже ряд експертиз, серед яких пожежно-технічна, яку призначають у випадках пожежі, щоб встановити, чому саме, як саме загорілося, який був механізм згорання будинку. І також судово-медичні експертизи на причини смерті. Наразі ми намагаємося отримати коментарі матерів загиблих дівчаток або їх адвокатів, а також соціальної служби щодо того, чи знаходилися ці сім'ї на обліку. Сьогодні перший практичний день українсько-американських навчань «Сібриз-2019». Військові відпрацьовують водолазний компонент. В ньому беруть участь 9 водолазних груп, 125 людей з 6 країн. Учасники навчань представили водолазне обладнання, з яким працюють та відпрацювали завдання. Let me know when it's hooked up. Сьогодні ви мали можливість побачити наші головні завдання, які ми тут випрацьовували. Це пошук, ідентифікація та розмінування вибухонебезпечних предметів як на поверхні, так і під водою, а також на гідротехнічних спорудах та на корпусах кораблів та суден. Також іншими завданнями є обстеження, підготовка до підйому затонулих предметів, підводна сварка та різка під водою. Між нами немає великої різниці. Головна відмінність – це наші можливості. Головна мета навчань – познайомитись одне з одним, з тим, як ми працюємо, з обладнанням і поділитись знаннями. За невиконання умов контракту представники наглядової ради «Укрпрофоздоровниці» вирішили звільнити з посади директора санаторію «Куяльник» Арія Погосяна та призначити тимчасово виконуючим обов'язки директора Олександра Нагорднічевського. За словами начальника відділу маркетингу санаторію Дмитра Богданова, це рішення незаконне, адже є відповідне рішення суду про неможливість внесення змін у реєстр підприємств щодо санаторію. Є рішення суду, которое запрещает вносить какие-либо изменения в реестр, связанные с руководством санатория. Вот. И помимо против этого решения почему-то вносятся какие-то изменения в реестр, меняются исполняющие обязанности, ставятся какие-то люди, которые вообще не относятся никак к санаторию. Мы боимся, что это будет полностью парализована работа здравницы. Вот. У нас сейчас в здравнице находится более 1000 человек,
оздоравливающихся, и поэтому мы беспокоимся о том, что это будет приведено в какой-то фарс, возможно, это какой-то захват. Наш директор находится на больничном, на время больничного, соответственно, его не могут менять никаким образом. В санатории начались немножко трудности, когда начались проверки, это было с октября прошлого года. Коллектив санатория отчитался о своей работе, как бы существенных таких замечаний не было. В протяжении вот апреля, мая, июня, значит, несколько раз были попытки внесение записи в государственный реестр предприятий. Надо поступать как, по закону. Если закон позволяет что-то делать, то надо это делать. В рамках все поступать по закону. Ну а пока что мы видим, что директор не уволенный, поэтому, наверное, назначать других директоров, наверное, это как бы не совсем правильно. В свою чергу, Федерація профспілок України посилається на те, що порушення, зафіксовані під час перевірок, не були усунуті. Тому наполягають на звільненні Арайка Погосяна. Про це повідомили сьогодні під час прес-конференції в Києві. У 2018 році керівні органи прийняли рішення про його перевірку, про відсторонення, по фактам цієї перевірки, по відстороненню керівника, звільнення його і призначенню нового керівника. Однак, шахрайські дії колишнього керівника, а також суду та державного реєстратора блокують фактично реалізацію власником права власності на дане майно і блокує можливість нового керівника стати до виконання своїх обов'язків. Директор Арайк Погосян знаходиться в лікарняній відпустці протягом 4 місяців. Наразі його обов'язки в санаторії виконує заступник директора Володимир Ремеско. Детальніше про ситуацію дивіться в наступних випусках новин. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 17-й. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі.